ми йшли, в нас був обмін самі жінки, а нам паралельно в обличчя дивилися чоловіки. Вони дивили, вони не дивились нам в обличчя, вони дивились нам в очі, вони дивились просто у землю. І знаєте, бачивши їх, наскільки вони відкормлені, наскільки вони не схудли взагалі. І ми йшли на зустріч, я була взагалі вся в солярці, десь, ну, все на мене вилилось. У мене волосся злилося, капає, ну, руки чорні, лице чорне, одежа вся брудна. І дівчата всі такі були. Вони мені раз два, а то й три спасали життя.